Ну, звісно, Pentonic 1000, 4K, Google TV, все це чудово, але всі телевізори, починаючи з 50-ї діагоналі, там хоч запис іде, а прикинь, ні. І все заново, і все заново. А що, я гарно розказую? Да, Боже, Бомбі Білгород. Підписники не бачив. Заходьте в магазин і вам каву зробимо. Зі своїми чашками. Тепер все це обрізати, повставляти вставочки, зробити красиво, щоб люди подивилися. Щоб знали, які телевізори Philips бувають. Різні. Доброго дня, дорогі глядачі каналу smartshop.kr.ua. Сьогодні ми подивимося на лінійку телевізорів Philips 2023 року в режимі презентації. Це будуть тільки ті моделі, які офіційно будуть продаватися в Україні. Тому, будь ласка, не питайте мене, чому в деякі моделі ми пропустимо. Тому що сьогодні час ми будемо витрачати виключно на те, що буде продаватися офіційно в Україні. Ну і, звісно, в нашому інтернет-магазині smartshop.kr.ua. До речі, ми зараз і знаходимося в фізичному магазині, тому якщо ви мешкаєте в місті Кривий Ріг, ми будемо раді бачити вас в нашому чудовому магазині і пригостимо вас навіть кавою. Це абсолютно без проблем. І саме у нас ви можете фізично побачити телевізори Philips і порівняти їх, наприклад, з іншими телевізорами. Тому я вдячний тим, хто не тільки уважно слідкує за каналом, а й має можливість зайти до нас в магазин. Буду радий всіх бачити, особисто надавати консультацію. Отже, ми спочатку перейдемо до того, що змінилося. І сьогодні презентація буде в такому форматі, за що я окремо дякую компанії Philips, яка предоставила це все в дуже стислому і зручному форматі, тому сьогодні у нас буде презентація не просто по якимось телевізорам новим, які вийдуть від компанії Philips, а ця презентація буде у форматі порівняння з минулорічною моделлю 2022 року. Отже, що нового у 2023 модельному році? Покращення загальних технічних характеристик. Дуже коротко, по зображенню, це використання сучасних OLED-панелей покоління 2023 року. Про це поговоримо саме в презентації нових телевізорів. Більш потужний процесор обробки зображення, тобто там покращені всі алгоритми і системи. Про це я також скажу дещо пізніше в презентації телевізорів. Ось цікавий пункт – це впровадження DLG та HSR. Це нові технології для ігрового режиму. Тепер уважніше, 120 Гц VRR в телевізорах з панелями в 60 Гц. Тобто 120 Гц VRR буде тепер доступний на телевізорах навіть з панелями в 60 Гц, тобто серії 85-18, серії The One. Нова діагональ у лінійці 85 дюймів. Ви пам'ятаєте, що в минулому році була 86-дюймова модель, а тепер нова діагональ буде 85 дюймів серії 88-18. І мушу вам сказати, що це буде більш доступніший по ціні телевізор. Тобто по технічним специфікаціям, а саме технології і звук, це буде кращий телевізор, ніж минулорічний 86-й, а по ціні він буде дешевший. Я задавав питання компанії Philips, чому так? Виявляється, що діагональ 85 дюймів, тобто діагональ дисплею 85 дюймів, коштує набагато дешевше, ніж діагональ всього на дюйм більше. Ось така ситуація. Підтримка 48 гігабіт на секунду для HDMI роз'ємів, починаючи з моделі 85-18, буде доступна. IMAX Enhanced у всіх OLED-телевізорах. Якщо пам'ятаєте, підтримка IMAX була доступна тільки у 8-й серії, а тут нам кажуть, що буде доступна тепер навіть у 7-й серії, і це дуже круто.
інтелектуальний звук, підвищена звукова потужність у преміум-серіях, а також в середній серії 8818. Про це я вам вже казав в відео, яке вийшло буквально нещодавно, тиждень-два тому. 8818 – це тепер круті телевізори з крутим звуком. І там буде ще одне покращення, за яке я вам скажу, але з більших діагоналей, починаючи з 75-ки. Новий режим Play 5 Giveaway. Чесно кажучи, в Україні не дуже розповсюджена ця система Play 5, тому я більш детально, якщо треба, якщо ми дійсно отримуємо запит, я вам більш детально розкажу про це окремо. Але це більш розширена система передачі високоякісного звуку на бездротові колонки, які також підтримують функцію Play 5. Тобто на сьогоднішній день Play 5 – це найкраща технологія передачі бездротового звуку без стиснення. Тобто ми розуміємо, що Bluetooth-канал або якийсь інший канал не може передавати звук без стиснення, тобто у високій якості. Саме DTS Play 5 може, тому така функція ще покращена. Коротко скажу, якщо хочете покращити звук свого телевізора Philips, можете купувати сумісні пристрої, які також підтримують функцію DTS Play 5. Підтримка кодека DTS:X для більшої кількості серій. Тобто всі OLED підтримують тепер новий кодек DTS:X по звуку, а це неймовірно. Smart TV. Дуже важливі зміни нас чекають в цьому модельному році. Звісно, вже декілька людей користуються новими телевізорами. Всі телевізори оновлюються до Google TV. І, звісно, вони працюють на платформі Android уже 12-ї версії, але оболонка вже буде Google TV. Philips не буде повертатися до операційних систем Android. Буде Google TV. Нова потужна компонентна база зі збільшеною частотою ядер. Там я дещо пізніше розкажу, це просто унікальна штука, якої не буде у конкурентів компанії Philips. Ми знаємо, що це компанія Sony. Оновлення поточної смарт-платформи на базі Safi, там буде нова операційна система. Мікрофон тепер вбудований в телевізор, в яких моделях я вам про це зараз розкажу, але вам і так на слайді видно, що це 8118. По дизайну, звісно, оновлений дизайн, починаючи з серії 6808, тобто оновили все, що тільки можна. Безрамковий дизайн, центральний стенд з поворотом ніжки з регулюванням ширини та висоти. Тут коротенький слайд з приводу діагоналей, в яких будуть випускатися телевізори, тобто продаватися у нас в Україні. Давайте коротко пройдемося. OLED 8 серії буде у нас 55 та 65 діагоналі продаватися в Україні. Тобто не питайте 48 і якісь більші діагоналі, буде 55 і 65. Це топові OLED-телевізори. Сьома серія буде 48, 55 і 65. 8818 моделі будуть випускатися в діагоналях тепер 50 дюймів, тому що минулорічні моделі 8807, які ви бачили, ви дуже часто питали, саме 50-дюймовий 120-герцовий екран. Ось тепер є можливість отримати, тому ті, хто вже спокусився і купив неофіційний телевізор 8807, знаєте, що 8818, вибачте, але набагато краще. Чим краще, зараз я вам покажу. І 55-ка буде, 65-ка, 75-ка і 85-ка. Я на цю серію дуже роблю великий акцент і в мене дуже великі сподівання. Чому, я вам зараз поясню. 85-18. Я нагадую, що третя цифра в найменуванні моделі – це виключно якісь дизайнерські моменти, або там пульт, або колір корпусу. Тобто це не впливає на технічні специфікації. 85-18 буде випускатися в діагоналі 43, 50, 55, 65 дюймів. Тобто великі, це вже будуть 75-85 дюймів, будуть 120-герцових. Великих 60-герцових ми не побачимо. Що, в принципі, і логічно. Якщо телевізор великий, він коштує великих грошей, а великий брати на 60 Гц, то вже не прикольно. Наприклад, для ігрової консолі не прикольно брати 60-герцовий екран. Але в 60-герцових екранах серії 8518 ми побачимо ту функцію, за яку я вам зараз розповім. Це DLG та HSR. Що це взагалі таке? Тобто, компанія Philips в моделях з 60-герцовим екраном
використовує тепер технологію, яка дозволяє на 60-герцовому телевізорі отримувати 120 Гц розгорки. Але все це працює за допомогою зменшення розподільної здатності цієї картинки. Тобто у вертикальному сегменті, тобто вертикальні лінії пікселів відображаються з копіюванням. Тобто перша, третя, п'ята, сьома і так далі лінії відображаються з копіюванням. Я вам про це дещо пізніше розкажу. І все це зроблено для того, щоб купуючи середній ігровий телевізор з 60-герцовим екраном, ви все ж таки отримували частоту в 120 Гц, але, звісно, з втратою розподільної здатності, тобто невелика втрата чіткості є. І ці технології спрямовані для того, щоб все ж таки показувати, тобто якщо у вас є джерело 120-герцового сигналу, це може бути ігрова консоль, може бути якийсь там комп'ютер ігровий, який може у вас відображати цей сигнал, то тепер ви, навіть якщо купили 8518 модель на 60 Гц, ви побачите в налаштуваннях ігрової консолі або вашого ігрового комп'ютера з ігровою відеокартою те, що він може відображати сигнал 4K в розподільній здатності з частотою 120 Гц. Серія 8118 буде випускатися також 43, 50, 55, 65 і 70 діагональ. Тобто там вже не буде операційної системи Google TV. Тобто якщо ви хочете на Android, ви одразу купуєте 8518. 7608 це моделі без Ambilight. Вони будуть випускатися також. Це найпростіші з новою операційною системою 43, 50, 55. Також буде Full HD телевізор в 32 діагоналі з новою ОС, але з Ambilight. Це буде 6908 модель. І HD телевізори в залежності від діагоналі, HD 32 і Full HD буде 43 дюйми. Це буде 6808. Це найпростіша модель з операційною системою новою від Philips. Цей слайд не тільки про герці, цей слайд, якщо ви помітите, я зараз вам виділю, бачите таку технологію WCG, тобто це екран White Color Gamma, розширена кольорова гама, тому що ви дуже часто питаєте при виборі телевізора Philips, а чи є у телевізорі Philips телевізори з квантовими точками, так звані QLED. Якщо ми кажемо, що Samsung називає цю технологію квантові точки QLED, то LG називає цю технологію NanoCell, Sony, яка перша придумала такі дисплеї, називає цю технологію Triluminous. Philips не кричить про це, але вона використовує аналогічну технологію, аналогічні дисплеї з розширеною кольоровою гамою, називає їх WCG. Як ми це можемо побачити, в яких телевізорах використовується технологія WCG? В таких телевізорах, починаючи з 85-ї серії. Ось побачите, що DCI P3, це стандарт кольорової передачі, підтримується на більш ніж 90%. Це значить, що телевізор показує більше кольорів і охватує більше кольорову гаму. Отже, можна зробити висновок, що починаючи з 85-ї серії, телевізори вже підтримують технологію розширеної кольорової гами, тобто квантові точки. Щоб ви не сумнівалися, що купуючи там, наприклад, порівнюючи телевізори 8518 і Samsung Q60 або Q70, ви думали, що Samsung це QLED, а Philips це не QLED. Це неправильно, тому що обидва телевізори підтримують DCI P3 на більш ніж 90%. Звісно, максимальну підтримку DCI P3 отримуєте на OLED-ах 8-ї серії, бо там найсучасніші дисплеї стоять. Що стосується яскравості, найнижча яскравість іде в базових моделях невеликої діагоналі. Далі ми у моделі 7608 та 8118 отримуємо вже 350 кандел і серія 85 та 88 500 кандел яскравості. OLED-и яскравіші в пікових можливостях, тобто це не та яскравість, яку ви бачите постійно, тобто пікова яскравість, і це ви бачите в таблиці. Поїхали далі, тепер розглянемо, що стосується оновленої операційної системи. Технічні специфікації по оперативній пам'яті, я вам дуже багато разів розказував про те, що
У Філіпса використовується система оперативної пам'яті, яка виділяється окремо під роботу Google системи і під роботу операційної системи, яка забезпечує роботу процесора Perfect P5 та роботу Ambilight. Тобто ми маємо формулу 4 ГБ, але вона складається з формули 3+1. Це означає, що коли ви зайдете в програму AIDA64 на Android, ви побачите 3 ГБ оперативної пам'яті і, напевно, будете задавати питання, чому нас надурили, в презентації казали одне, а насправді інше. Тому що Android бачить 3 ГБ оперативної пам'яті, які під нього виділені, і ще 1 ГБ забезпечує роботу операційних систем від Philips, тобто роботу додаткових систем, таких як Ambilight та інші. Вбудованої пам'яті 16 ГБ, і тут я також мушу вас попередити, що дуже велика частка цієї пам'яті виділяється для роботи операційної системи Google TV. Bluetooth підтримується 5-ї версії, починаючи з моделі 8118, і дводіапазонний Wi-Fi також з 8118. 8118, нагадаю, це телевізор, який вже працює не на Android. Тобто ви бачите, що на Google TV, ну той самий Android, тільки з іншою оболонкою, починаються моделі з 85-ї серії. Що стосується Android TV, перехід на Google TV. Справа в тому, що компанія Google поступово відходить від платформи Android TV і пропонує використовувати на телевізорах покращену версію оболонки Google TV. Вона, по суті, має аналогічне ядро, тому ті, хто кажуть, що туди якісь додатки не можна встановити, або ще якісь технічні проблеми є з телевізорами, або там голосовий пошук не працює, система нова, на неї можна поставити такі самі додатки, як можна поставити на Android TV, але є деякі допрацювання, які будуть допрацьовані з найближчими оновленнями. Наприклад, коли я знімав огляд на 8818, не працював голосовий пошук і голосове керування, коли телевізор стояв з інтерфейсом української мови. Зараз це все працює, вам просто треба оновитися і все буде добре. Тобто лякатися нової операційної системи не треба, вона така ж сама функціональна, вона просто має інший вигляд. Основний момент Google TV полягає в тому, що ця операційна система на основі штучного інтелекту підбирає контент, яким ви користуєтесь. І також дякую нашим Збройним силам за те, що вони бережуть наше небо. То ця операційна система, вона буде підбирати контент в залежності від ваших вподобань. І що ще мушу зауважити, що якщо телевізором користуєтесь не тільки ви, а, наприклад, ваші діточки, дружина, то ви можете використовувати багаторівневий, багатокористувацький інтерфейс. Тобто ваша дружина приходить до телевізора, заходить в свій обліковий запис, це буквально робиться за пару кліків, і переходить на свою оболонку зі своїми рекомендаціями, зі своїм контентом. Приходите ви з роботи, дружина там відпочиває, ви заходите під свій обліковий запис і користуєтесь власними додатками, які ви встановили, які ви налаштували і поставили в телевізор. Це додаткові переваги, тому що ми розуміємо, що телевізором користуються не тільки одна людина. І діточки, наприклад, також приходять, заходять і дивляться власні підписки на тому ж самому YouTube. Ось такі основні відмінності. Що дуже важливе, я хочу вам сьогодні сказати, це те, що компанія Philips не економить на своїх споживачах. І починаючи з модельної лінійки 2023 року, нова компонентна база буде базуватися на новому процесорі MediaTek Pentonic 1000. Це абсолютно новий процесор, один з найпотужніших процесорів, які можуть бути встановлені на телевізорі. Там архітектура йде Cortex-A73, тактова частота до 2 ГГц. Але цей процесор, він дозволяє дивитися трошки в майбутнє, тому що дозволяє, наприклад, отримувати 4 одразу HDMI 2.1, отримувати неймовірні трансляції в форматі 8K або декілька трансляцій в форматі 4K. Я вам зараз не буду перелічувати всі переваги, ви їх зараз бачите на слайді. Будь ласка, подивіться, зробіть паузу, щоб я не забував вам голову. І мушу повідомити, так, звісно, я погоджуюсь з тим, що компанія Philips
не всі функції відкриває одразу, тобто ми не будемо бачити на нових телевізорах зразу 4 HDMI 2.1, ми будемо бачити там 2 HDMI 2.1 і 2 HDMI 2.0. Ну ось така система. Ось так вони поки працюють. Але все це можна досягти, розкрити нові можливості, якщо в цьому є необхідність, нові можливості розкрити за допомогою тих самих апаратних оновлень операційної системи, ви можете отримувати більше. Тому такий телевізор дуже непогано залітає з розрахунком на майбутнє. Тому що якість контенту зростає, ми бачимо завжди ще більший об'єм контенту, ще більший об'єм фільмів, хочемо отримувати високоякісну і швидку обробку. Ось, будь ласка, компонентна база змінилася, найпотужніший процесор встановлено в телевізорах Philips. Я поки не буду казати, в яких телевізорах буде встановлено в інших торгових марок, тому що є інформація, що деякі марки зекономили і будуть працювати в 2023 році ще на старих платформах, тому що ну не хочуть вони мінятися. Той, але я можу з впевненістю сказати, що починаючи з моделей серії 85, ви отримуєте найпотужніший процесор. І це круто. Значить, нова оновлена операційна система від Philips. Друзі, я не хочу вас дуже зараз, так сказати, затримувати вас цією операційною системою. Я вам за неї розкажу, коли безпосередньо отримую телевізори на цій операційній системі. Тому що я сам хочу подивитися на неї. Вона, ви бачите, досить змінена. Повністю змінений інтерфейс, він більше схожий на Google TV. Також в багатьох моделях вже йде вбудований мікрофон. Можна транслювати додатки, тобто ви з додатку, який підтримує передачу на телевізор, можете тепер транслювати. Але я вас дуже прошу, давайте ми це все перевіримо, коли телевізор приїде. Поки ми з вами давайте зупинимось на тому, що компанія Philips зробила повноцінне, повне, максимальне оновлення своєї операційної системи. А як воно працює і що там всередині є, побачимо дещо пізніше. HD, Full HD телевізори – це попередня лінійка 6605, дуже старенька, 2020 року, але вона продавалася на протязі цих 3 років. Вона переходить в лінійку 6808. Це вже новий дизайн, ви бачите, безрамковий дизайн. І нову операційну систему. Функція трансляції з додатків буде доступна у другому півріччі 2023 року. Після оновлення і допрацювання ви зможете транслювати з деяких додатків контент прямо на телевізор. Ну, тобто, наприклад, зайшли на Netflix, натиснули кнопку, зразу зображення перейшло на ваш телевізор. Підтримується Dolby Digital Plus, Dolby Atmos Ready також є. Підтримка кодека AV1, він трошки кращий за інформацією, ніж H264. Працює з Alexa та Google асистентами, для цього потрібні інші пристрої, які також це підтримують. І оновлений пульт дистанційного керування. Все це в базовій моделі. Технічні специфікації можете побачити внизу на слайді. Зупиніться, якщо вам цікаво. Поїхали далі. Тепер лінійка 6805 також переходить в телевізор з Ambilight. Все те саме з кодеками, безрамковим дизайном і новим пультом, але додана Ambilight з 3 сторін, технологія, яка передає картинку на стіну. Далі 43-6805 переходить в 43-6808. Все те саме, тільки в 43-й діагоналі з підтримкою кодеку AV1 і на новій операційній системі. І також нарешті позбулися цей старий дизайн з товстими рамками, вже всім на брид. Тому ви його більше не побачите. 4К телевізори з новою операційною системою від Philips будуть доступні, починаючи з 43-ї діагоналі, це моделі 7608, це базовий телевізор, 4K розподільна здатність і без Ambilight. Також нова операційна система, функція трансляції з додатків буде доступна дещо пізніше. 8118, це вже, знаєте, такий перехідний телевізор між Android, тобто Google TV, та операційною системою від Philips. Тут вже будуть доступні деякі функції, які раніше не були доступні в серії 8007. Це функція Ambisleep, тобто можна під Ambilight засипати. Також вже підтримується дводіапазонний Wi-Fi, Bluetooth 5.0,
І мушу зауважити, що в телевізорі вбудований мікрофон. Тобто не треба вам вносити пошукові запити за допомогою клавіатури, можете їх диктувати прямо в телевізор, бо буде встановлений мікрофон прямо в телевізорі. Тут така спеціальна буде панель. Телевізор я замовлю, ми обов'язково його оглянемо і вже більш детально познайомимося. І переходимо ми до самого цікавого, найцікавішого, давайте я скажу правильно, це лінійка серії Z1. Z1 – єдиний телевізор, найвдаліший, який є у компанії Philips. І знову ж таки, і в цьому році вони поділяються на два підтипу. Це 60-герцові телевізори та 120-герцові телевізори. 60-герцові екрани будуть серії 85-18. Що у нас тут є? Нова Google TV 12-ї версії. Pentonic 1000, за який я вам розказав, Bluetooth 5.0, підтримка режиму VRR до 120 Гц, це я вам також розказав, FreeSync Premium підтримується, режим DTS Play-Fi Gateway також підтримується, і бачите, що HDMI до 48 Гбіт підтримується. Ніжки в нових моделях можна регулювати за висотою. Тобто ви можете телевізор підняти, якщо ви придбали під нього саундбар, і опустити, якщо він просто стоїть у вас на тумбі. І починаючи від 55-ї діагоналі, ніжки можна буде ставити або ближче до центру, або подалі від центру. Це я вам зараз покажу в наступному огляді, тому що ми вже скоро будемо оглядати 85-18, його дизайн, його ніжки. Тому підписуйтесь також на канал, щоб не пропустити. Що цікавого? Побачили новий дизайн, побачимо нову операційну систему, ми вже з нею познайомились, скажу, вона мені дуже подобається. І я забув сказати одну важливу деталь. Саме за допомогою процесора Pentonic 1000 інтерфейс, в якому працює Google TV, підтримується 4K. Тобто ви тепер не побачите якихось нечітких зображень в самій операційній системі, тому що у вас вся оболонка працює з розподільною здатністю 4K. Це завдяки тому, що Philips не економить на процесорах і відеопроцесорах, які вони ставлять в своїх телевізорах. Переходимо до лінійки 8818. Тут вже набагато цікавіше. Ну, по-перше, багато хто думає, що вона відрізняється тільки герцями. Тобто там дисплей іде 60 Гц, а тут 120. Це насправді не так. Ну, давайте почнемо з візуальних особливостей. По-перше, це вже ножка по центру, як було і в минулорічних моделях. Але вони знову повернули можливість повороту. Тобто ви можете на кут до 30 градусів повернути ваш телевізор ліворуч та праворуч. Але зауважу, що 75-ка і 85-ка, вони будуть, звісно, на ніжках, які розташовані як лижі по боках. Тобто там можливості повороту не буде. Ну, рідко хто ставить там 75-ку, 85-ку, їх вішають в основному на стіну, та й забезпечити нормальну стабільність на стійці, на центральній такої великій діагоналі дуже важко. Тому великі діагоналі будуть на звичайних ніжках, а 50-ка, 55-ка і 65-ка будуть на поворотній ніжці. Отже, друзі, зробив я кави, бо тут дуже важлива інформація з приводу моделей 88-18. Будьте готові, тому що це вже буде реальна відмінність. І багато хто думає, що, знаєте, ой, там може 60 там, Гц, 120, неважливо. Тут вже буде більше додаткових переваг в плані купівлі телевізора. Тому що перше, що, на що я звернув увагу, це те, що реально покращено звук в телевізорах. Я знаю, багато ще хто досі питає за телевізори 9206, тому що то телевізори були класні по звучанню з 500-нітовими екранами. Ось телевізор з 500-нітовим екраном і реально класний по звуку, тому що компанія Philips не просто там зробила трошки гучніші динаміки, вони поставили додаткові динаміки, шовкові твітери і підсилили середньочастотні. Тобто в телевізорі стоїть 4 динаміки. А тепер увага, починаючи з 70-ї діагоналі, тобто дві у нас є, 75-ка і 85-ка, там ще буде стояти додатковий сабвуфер на 10 Вт. Приїдуть ці телевізори, тому що, ну, ви знаєте, минулорічна лінійка, вона не набагато дешевша. От якщо взяти цю лінійку 2023 року і лінійку 2022 року, 75-ку, розбіжність по ціні не перевищує 10% вартості телевізора.
Тобто ці телевізори, які ми продавали 75-88-07 в межах 65 тисяч, то рекомендована ціна на 75 PUS 88-18 з реально покращеним звуком 70 тисяч. За більш детальну інформацію по цінах ви завжди можете звернутися в описі, є посилання на кожний телевізор і на наші контакти. Звук покращено, це 100%. Також, що ми помітили, бо ми вже всі телевізори, які були в огляді 88-18, ми вже за них і забули, бо вони вже давно працюють у наших клієнтів, але я помітив більш глибоку обробку зображення, і зображення стало цікавішим. У мене, звісно, немає технічної можливості порівняти зараз 88-07 і 88-18, але візуально нехай це звучить, в принципі, як маркетинг з мого боку, я вас розумію, якщо ви так подумаєте, але мені здалося, що телевізори показують більш кристально чисту картинку. Тобто, підсумовуючи, що можна сказати? Ми маємо реально покращену акустичну систему, покращений дизайн, можливість повороту, центральну ніжку і 120-герцовий екран. А ті, хто купує велику діагональ, ще й отримують класний саббуфер, бо 75-ка, 85-ка буде збудованим сабом. І не переплачують відносно виробників інших, які просто, мені так здається, можливо, я помиляюсь, наведіть мені коментарі і напишіть, а чим краще буде, наприклад, Samsung Q70 замість цього Philips. Напишіть в коментарях, мені дуже цікаво почитати, я навіть спорити не буду, якщо ви реально наведете мені аргументи, чому я маю заплатити більше за більш відомий бренд, чому я маю заплатити за Samsung. Дуже цікаво, будь ласка, напишіть. Тут зрозуміло, переходимо до OLED-телевізорів, які у нас будуть вже скоро, і вони, мушу зауважити, вже є. І, до речі, хочу сказати, що ми погодили те, що OLED-телевізори 7-8 серії завжди будуть у нас на вітрині висіти. Тому, якщо у вас є якийсь додатковий запит, щось вам не зрозуміло, ми можемо провести відеоконсультацію. Якщо ви знаходитесь в іншому місці і збираєтесь у нас купити телевізор, і зразу вам скажу, ну, звісно, доставочка у нас безкоштовна по Україні, ми відправляємо в безпечному пакуванні. Кожен телевізор ми перевіряємо, налаштовуємо і відправляємо вам фотографії перевіреного вашого телевізора. Саме так ми і працюємо. Тому, якщо цікаво, будуть телевізори у нас по наявності, зможете подзвонити, ми вам їх покажемо з усіх сторін, якщо вам треба якісь додаткові питання виявити. Що ми маємо в серії OLED 718? Завжди в 7-й серії OLED від Philips була використана, завжди так було до цього року, була використана OLED-панель минулого покоління. Тобто це були OLED-екрани, які використовувались, наприклад, в серії C1 від LG або B1 від LG. То зараз OLED 707 вже йдуть на нових OLED-панелях. Тобто вони не відстають по технологіям на один рік від своїх конкурентів. А основним конкурентом ми знаємо, що є компанія LG, тому що вона виробляє OLED-панелі для Philips. Чому Philips коштує дешевше? На це питання я вам не можу дати відповідь, але вони точно не показують гірше, вони показують дуже чудову, яскраву і, головне, реалістичну картинку. Отже, ми маємо OLED версії 23 навіть на 707 моделі, і завдяки цьому є підтримка IMAX Enhanced, що не було в моделях 707. Тому ми отримуємо реальну сертифікацію і підтримку IMAX. Це дає вам неймовірні враження від перегляду саме з боку зображення. Звісно, Pentonic 1000 тут також буде стояти, тобто інтерфейс буде працювати в розподільній здатності 4K, частота до 2 ГГц у цього процесора. Підтримуються всі сучасні технології ігрові. В ігровому режимі затримка складає 8 або 16 мілісекунд в залежності від розподільної здатності картинки. Але що особливість? Тут ми вже бачимо з вами чітке розподілення. Якщо поставили круту матрицю, на жаль, звук вже буде не такий потужний, як в 707 серії OLED. Буде звук 40 Вт.
Як так, сабвуфер є, а звук 40 Вт. Ну добре, друзі, ми ще цю інформацію перевіримо, але компанія Philips стверджує, що звук буде 2.0. А на фотографіях їхніх телевізорів я все ж таки бачу саб. Ось така поки відкрите запитання, коли телевізори приїдуть, я більш детально вам про це розкажу. Ну, якось мені поки не зрозуміло, тому що сабвуфер є на задній панелі, а чому звук тоді 2.0? І компанія Philips сказала, що вони звук зробили дещо простішим в лінійці 718 OLED-ів. Тому що от минулорічні моделі вони взагалі не відрізнялися по звуку, 707 від 807 по звуку ні. По картинці так, а по звуку не відрізнялися. Що буде в цьому році, подивимося. Але те, що вони використовують OLED-панелі нового покоління, це дійсно круто. Ну і чесно скажу вам, я розумію, що нові глядачі, які потрапили на цей канал, будуть вже обирати собі нові телевізори, то, чесно кажу, вам сподобається Google TV, сподобається те, що він в 4К розподільній здатності, в 4K. Телевізори круті, дійсно працюють дуже-дуже-дуже класно. Поїхали далі. Ми переходимо до топової лінійки 818. Тут зауважу, що OLED EX, тобто панелі з використанням замість водню дейтерію, додатковий захист від вигорання підвищує яскравість на 30% відносно панелей минулих поколінь. Про це стверджує як компанія LG, так і компанія Philips. Мушу сказати, за тих, хто взагалі переживає за вигорання, я з телевізорами OLED працюю досить давно, і якихось зауважень від наших клієнтів, у якихось щось там вигоріло, в мене не було. Тому особисто я не можу мати якусь статистику. У мене поки статистика одна. OLED-телевізори Philips, які використовують OLED-панелі від LG, не вигорають інтенсивно, як вигорають інші виробники, які використовують матрицю без білого субпікселя RGB. Тут використовується матриця OLED EX 2023 модельного року з білим субпікселем WRGB. Що в новому телевізорі ми отримуємо? Звісно, такий мінімалістичний дизайн. Мені подобається, що чорна така підставка, вона не буде відволікати в режимі перегляду. Але зауважу, що 818 OLED-и вже йдуть з тристороннім ембілайтом. 807 були з чотиристоронним ембілайтом, але мушу вам повідомити, що буде у нас можливість порівняти 807 і 818. Ми подивимося там на яскраві зображення, тому що компанія Philips стверджує нам про те, що завдяки новому процесору Perfect P5 нового покоління зі штучним інтелектом вони досягли того, що в режимі HDR втрата яскравості знижена до 30%, а в режимі SDR до 100% знижена втрата яскравості. Тобто в режимі реального контенту ми отримуємо більш яскраву картинку. Про все це можна довго говорити. Я пропоную вам подивитися наступні мої відео, які скоро вийдуть на каналі. Тому, щоб не втрачати можливість слідкувати за новими телевізорами Philips, підписуйтесь. Також ваша підписка – це підтримка україномовного контенту. Я дуже вам дякую за те, що ви сьогодні продивилися це відео. Будемо з вами на зв'язку. Слава Збройним силам України! До зустрічі! Побачимося вже скоро в нових відео. Всім па-па! Тепер все це обрізати, повставляти вставочки, зробити красиво, щоб люди подивилися. Щоб знали, які телевізори Philips бувають різні.